Майже 2 місяці на території України триває гаряча фаза російської війни. І доки Збройні сили перемелюють ворожі війська на фронті, економісти підраховують, якою є ціна війни. У перший місяць російського вторгнення інтенсивні воєнні дії велись на території 10 областей України. У Міністерстві фінансів підрахували, що на цій території генерується майже половина ВВП України. За цей час збитки лише від руйнувань перевищують не менше 80 мільярдів доларів. А кожен тиждень активних бойових дій з частковою окупацією областей коштував українській економіці близько 2-2,5 мільярдів доларів нествореного ВВП. На звільнених територіях ДСНС розміновує та розбирає завали, а місцева влада міркує про плани відбудови. Передовсім спільно з державою мають подбати про гуманітарний аспект – відновлення зруйнованого житла, інфраструктури мостів і доріг та комунальних і державних об'єктів, перед цим оцінивши обсяги всього знищеного чи пошкодженого. В першу чергу, і нам, напевне, зараз це на часі, ми робимо обстеження. Ми робимо обстеження державних будівель, ми робимо обстеження комунальних установ, тих будівель і цих установ, де є дійсне пошкодження, де їх взагалі немає. І де ми розуміємо про те, що їх потрібно відновлювати або взагалі по-новому будувати. Ця робота вже розпочата, є певний порядок, є певний перелік об'єктів і є певна процедура, щоб це робити. Це дитячі садочки, школи, лікарні, просто якісь установи, державні органи, адмінбудівлі, там, мережі, дороги. Це, звісно, на часі, і воно буде вже розпочато не тільки обстеження, а вже розпочато проєктування і навіть будівництво, відновлення. Але глобальне завдання – це якнайшвидше відновлення роботи різних галузей економіки, підприємств різної форми власності. І якщо мова про допомогу малому і середньому бізнесу, то можна розраховувати на допомогу європейських партнерів України. Ми розуміємо, що пошкодження зазнало не тільки адміністративні будівлі або будівлі державних органів, також і бізнес. Бізнесу також потрібно допомагати. І нам для цього руку допомоги простягає Європа. Вона каже, що дайте нам відповідні документи, щоб ми розуміли, що дійсно тому чи іншому бізнесу, підприємцю потрібна допомога, потрібне відновлення, потрібні фінансові інструменти, щоб його бізнес був відновлений, розширявся і, звісно, наш регіон получав податки і мав розвиток. Для цього є також відповідна процедура, але чисто для бізнесу. І ми кажемо, що ми також готові включитися в процедуру, так як фінансування буде не з держави, ну так планується, то ми цей перелік робимо для себе поки що. Щоб коли ми розуміємо, що ця процедура буде відкрита з боку донорів, з боку фондів, ми це просто вже будемо мати на руках, ці всі експертні звіти, які вже в нас в наявності деякі є. Це буде дійсно документ, який буде відповідати європейським нормам. І експерти, які працюють також і в нашому регіоні, вони нам мають нам таку добру нагоду підказувати, як це визначати ті об'єкти і що з ними далі, куди ці всі експертні оцінки надавати, для того, щоб, як ми розуміємо, отримати фінансову допомогу для відновлення цього бізнесу. Так як наша область також зазнала руйнувань, і вони давно вже прописані, ми їх знаємо, тобто ми самі їх знаємо, але ми готові приймати заявки від бізнесу для того, щоб також включати в наш перелік, який існує, ці об'єкти. Деталізуємо, які саме дії слід вживати, аби якнайшвидше відбудувати Сумщину, яка перебувала під окупацією, відновити роботу підприємств і розірвані ланцюжки доданої вартості. Наявність робочих місць – це ключовий момент, аби в область повертались люди. З економічної теорії, після катаклізмів, не всі повертаються. І основним чинником того повертання є, звісно, будівництво, житлові умови, вирішення гуманітарних питань, але, і що головне, це наявність роботи. Якщо ми, я зараз я так бачу, що зусилля держави сконцентровані на відновленні житла, гуманітарних питань, це правильно, але ми десь забули, на мою думку, питання відновлення бізнесу, питання відновлення робочої місць. І розумієте, люди мають розуміти, що вони приїжджають туди, де є робота, де є достаток, де є постійні доходи і так далі, і так далі. Тому ми з паном Вадимом об'єднали свої ідеї відновлення реєстру підприємців, які зазнали втрат. Це перше. Повинно провести оцінку втрат і через спроба, через європейські фонди отримати кошти на відновлення
або на підтримку бізнесу, який пізнав втрат. Аби вберегти підприємства, радили власникам релокацію, тобто тимчасовий переїзд виробничих потужностей у мирні регіони держави. Однак економісти вбачають в цьому на перспективу дуже суттєві ризики для економічного стану прикордонних областей, що безумовно негативно відобразиться і на демографічній ситуації та посилить трудову міграцію працездатного населення у більш благополучні регіони або за межі держави. У нас зі східного регіону запрошують переїжджати туди на захід. Є програми вже релокації за кордон. І мене, як людину, яка працює тут у регіоні, це дуже турбує. Я не хочу, щоб наша область була така спустошена. Я хочу, щоб вона також була процвітаюча, щоб повернулись бізнеса, люди і так далі. Європейські політики допомагають Україні коштами в період війни. Та все активніше говорять про окремий план повоєнного відновлення України. Я думаю, що наша країна зазнала величезних збитків. Я думаю, що, чесно кажучи, що підприємці мають, ті, які зазнали втрат, об'єднуватися, отримувати фахову допомогу і отримувати гранти. Це може бути програма, наприклад, ленд-лізу. Тобто виробництво не дають живі гроші, не дають кошти і так далі, кредити, мабуть, а дають виробничі технології, системи, устаткування і так далі. Наприклад, така система працювала перший план Маршала, який відновлював Європу після Другої світової війни. Ці механізми ми знаємо і можемо запропонувати. Деякі європейські економісти пропонують не тільки відновлювати ті виробництва, які були у нас, а залучати саме інвесторів, європейських інвесторів, і будувати вже підприємства. Задля того, так, Україна планує приєднатися до Європейського Союзу, там в якійсь дальній перспективі, але ми вже можемо отримувати інвестиції і будувати європейського рівня підприємства. Бачите, Україна в часи такого, вона об'єднується дуже швидко, дуже велика кількість активних людей. Я думаю, що на етапі відновлення, на етапі післявоєнного, ця ж енергія теж буде присутня. Ми маємо відновлювати, ми маємо загоювати рани. І тому я вірю в наших людей, в наших підприємців. Я звертаюся до сумчан, до славетної території, яка зазнала збитків, окупації, але і славно погнала ворога, тим же мотиваційно відновлювати своє життя. Звертаюсь до сумчан створити ті ж самі плани відбудови, стратегічні плани, щоб ми розуміли, що це буде, і люди повернуться, і ми будемо заможною територією. Ми плануємо, що ми після перемоги будемо територією миру, достатку і злагодженої роботи. Представники науково-дослідного інституту «Проєкт реконструкція» запрошують підприємців зі сфери малого і середнього бізнесу, чиї підприємства зазнали руйнувань внаслідок воєнних дій, звертатись за консультаціями та експертною оцінкою втрат.